самого дитинства я уявляв своє життя, пов'язане з військовою справою. Інтереси держави, вони важливіші, ніж інтереси якоїсь людини. Я пам'ятаю багато речей забув. Я в 14-му році пішов на фронт. З самого дитинства я уявляв своє життя, пов'язане з військовою справою або зі зброєю. В 7 класі мені батько подарував книгу, яка називається «Стрілкове озброєння піхоти». З тих пір я захопився зброєю і всім, що пов'язане з цим, військовою історією. І вже після завершення університету я планував піднести службу берегову охорону в Крим. Але війна в Україні почалась. Я якраз закінчив університет і я в 14-му році пішов на фронт. Дуже часто згадую, взимку особливо. Ми приймали участь в Широкінській операції, і зайшли в одну із будівель, і там треба було нам заночувати. Я пам'ятаю, що було наскільки мінусова температура в цьому підвалі, що вода в стаканах замерзала. І доводилося спати в цих умовах. Але холоду ти тоді чомусь не відчував, а от цей стакан з замерзшою водою я запам'ятав. Незважаючи на те, що він такий немаленький, міцний хлопець, але він дуже добра людина. Я думаю, що в принципі він не змінився, але загострення тепер є відчуття справедливості у цієї людини. Я як історик, вчитель історії за освітою, хотів би наголосити, що інтереси держави, вони важливіші, ніж інтереси якоїсь людини. Громадянина цієї країни потрібно жертвувати чимось, інколи навіть власним життям, задля інтересів батьківщини. Незалежність – це право приймати те рішення, яке диктує тобі внутрішній світ. Незалежність слова можна застосовувати до багатьох речей, але в даному випадку ми говоримо щодо України, тому це право творити історію і державотворчий процес без зовнішніх чинників.